Вітаю вас! Коли я говорив, що ця війна надовго, я завжди просто якби привожу приклад, що відкрили ящик Пандори, а закрити його складно. І дійсно, сьогоднішній момент, те, що ми спостерігаємо навколо цієї війни, цю війну, вона пов'язана з тим, що дійсно був такий час, коли ящик Пандори відкрили, тепер ніяк не можуть закрити. Взагалі, цитата відносно того, що не можна відкривати ящик Пандори, це не моя. Є такий політтехнолог, доволі відомий, і дуже ще давно, коли це все, так сказати, закручувалось, він попереджав. Причому попереджав і ті, які за Януковича, і ті, які за Порошенко, і ті, які за зраду, за Росію, за Україну, за всіх. Попереджав. Не відкривайте ящик Пандори, не відкривайте. Потім його не закриєте, його складно закрити. Йому заперечували, та ні, буде як після Ющенко, через 2-3 тижні все заспокоїться. Він говорить, ні, після Ющенко не так було, та нічого ти не розумієш, от точно буде. І вийшло якраз точно, як говорив політехнолог. Розумієте, дійсно, хочу вам нагадати, що після помаранчевої революції ніхто Крим не окупував, пам'ятаєте? І незважаючи на те, що теж там були всякі такі дії, заяви. Ющенко гімназію відкрив, де викладав на українській мові. Було. Ну, не говорячи вже про те, розвиток інтеграції, така була прийнята програма економічного успіху, розвитку Криму. Мало хто забув вже, Яценюк тоді був в цьому уряду, ну, Крим же автономна республіка, там був уряд. Так Яценюк, по-моєму, був міністром економіки, що мені пам'ять не зміняє. Ну, коротше, не догенько, але побув. Тобто він Кримом займався, Яценюк, да, оце, який зараз розповідає про те, що він стіну. Ладно. З Донбасом те ж саме, просто якщо пам'ятаєте, після помаранчевої революції, ой, там, Сєвєродонецьке, пам'ятаєте? Був такий з'їзд, виступили, сказали і... Тихо. Пройшло, ну, дійсно, пройшов нетривалий час, ні, не 2-3 тижні, ну, скажімо, десь до середини літа, і донецькі пацани в засос Ющенка цього мали. В засос. Так вирішували питання, що аж гуділи. Говорили, боже, що це твориться, ну, при Кучмі там, донецькі пацани не могли порішувати, а при Ющенка порішували. Я вже мовчу, коли Янукович став прем'єром при Ющенку, говорить, як же так, ви ж боролись, то при чому тут це? Було. Ну, після Майдану не так було, да, то закрутилось. Так що дійсно, не спрацювало. Ну, взагалі, розумієте, оці ящик Пандори, його дійсно відкрити дуже легко. Його, на жаль, відкрили. І дуже складно закрити, дуже. Тому що він, знаєте, там вже... І він от, знаєте, ну, якщо ви знаєте, що ящик Пандори, це от ящик, держах, і от він там розкрив. І тут він постійно так накручується. Ну, тут говорить, ну це ж добре, це ж епохальні зміни. Да, це епохальні зміни. Ну, я ж вам нагадував, що Богдан Хмельницький, коли піднімав повстання, да не пла... яке чорто повстання? Богдан Хмельницький просто палаєвся, він польський шляхтич, палаєвся з іншим польським шляхтичем. Олександр Концепольський. За майно погавкались, за майно, за що вони ще гавкались? Не за дівку, ні, то про дівку мовчить, а то згадали дівку, за майно. Погавкались, і цей, як польський шляхтич, об'явив ракош, він мав право. Як польський шляхтич, мав право зброєю за своє майно захищати. І... А далі вже чорт на що пішло. Прямо розуміння цього. Ну ніхто не плавав, що буде руїна після Богдана Хмельницького. Ну, уявіть, що, заради руїни це все устраювати? Ну, отож. А закінчилось ще? Чим закінчилось, а? Ви ж розумієте, що коли Богдан Хмельницький це закручував, що ми, а кінчилось, ви. От так воно буває. Епохальні події, вони діли таке, але вони, по-перше, довго тягнуться зараз. А втріх, після, вони закінчуються не так, як планують. Тому що невже ви думаєте, що Богдан Хмельницький планував, що закінчиться це тим, що поділять, ну, якби, терени України на правобережну і лівобережну? Та ні, звичайно. Що це дурня? Але поділили? Ну, да. Ну.
Оскільки розламали, скільки потрощили, ой-ой-ой, це окреме питання. Так от воно і є. Розумієте, от я говорю, що відкрити ящик Пандори дуже легко. Хлопці відкрили, при цьому з таким азартом. Да ми, да зараз! Та ні, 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 ні! А зараз не намагаються, говорять, та що ж ви засранці намагаєтесь? Ну як ви це розумієте? Ну от це не спрацює, це. Невже ви не бачите, що воно не працює? Бачимо, але ж ми мріяти. А вас попереджали, засранці? Попереджали. Та що ж ви хочете? Оце така от ситуація. Але, щоб зрозуміти все-таки, що таке ящик Пандори і що ж хлопці відкрили, я зняв відео. Виключно для спонсорів свого каналу. Так, якщо хочете його подивитись, там кнопочка спонсорства. Опа! І там називається «Дешевше не було». І це таке політичне, популярне відео, так що для всіх. Якщо економіка, там є клуб економічної мудрості. Це крема, крема, це економіка. А от таке відео дам. Так що будете знати все-таки, що ж це, ну що ж такого наробили хлопці, що ж за ящик Пандори вони відкрили, чому зараз закрити не можна. А що узнаєте, зрозумієте, коли закінчиться війна. І як закінчиться. Що ж нас буде? Ну що воно від цього залежить. Ні, оцю дурню, це оставте для оцих всяких. Ну не знаю, як їх назвати. Хочете, назвіть їх там політологи, можете їх називати чудіки, можете їх називати дурні, все підходить. Тому що ті, що вам розповідають, що а не можна так. Фізично не можна. Не одна війна так не закінчиться, як вони трандять. Не одна! А якщо закінчилась, то так, як я вам розповідаю. Історія знає дуже добре. Не тільки Україну. Китай, Європи, і Росії також. Зрозумієте, така ситуація, що не одна війна не закінчилась так, як планували. Ну, перша світова війна. Вона коли починалась, там був який ідея. Ну, німці тоді хотіли дійсно, скажімо, щоб переділити колоніальне володіння, щоб вони стали, ну, як сказати, багатою колоніальною державою. Заради цього війну почали. Австро-Угорщина, вона хотіла, відповідно, щоб її володіння розширились. Ну, по-перше, що вона почала впливати на Балкан. Ні, вона колоніальна, їх не дуже цікаво. Щоб Балкани були якби під нею, що вона найбільш влишлива, вона ж тоді от Сараю, Боснія і так далі. Вона хотіла, що це Чорногорія. Ми повинні там бути. Або володіти, контролювати. Румунія, да, такі плани. Росія, ну Росія саме дурновата була. Вона хотіла захопити Стамбул і поміняти його на Константинополь. Щоб вікова мрія російського народу. Дурня повнісінька, але, да. І плани були, ну, Франція, відповідно, хотіла відвоювати Ельзас Лотарингію, Великобританія, щоб ще стати більш міцною, сильною державою. А на практиці що було? Франція програла, Великобританія програла. Ні, вони програли. Економічно вони так ослабли. Ви не забувайте, що до Першої світової війни світовий лідер був Великобританія. А після першої став Сполучені Америки, який включився в цю війну в 1917 році. Війна почалася в 1914. От хитрець, правда? Не те слово. Ну, Російська імперія, ви самі знаєте, що було. Османська теж. Ну, Османська теж намагалася, що я там... Австро-Угорщина що? Просто я говорю, вийшла ситуація. Невже думаєте, що Австро-Угорщина починала цю війну, щоб розвалитись? Ні, розвалилася. Чи ви думаєте, що Російська імперія хотіла, щоб там юрзав? Ні. А Османськ? Просто я говорю, що в цих війнах починає... От політики таку дурню придумують, такі мрії, а потім воно хоп, і зовсім не так. Получилось, що від Першої світової війни виграла Сполучені Штати Америки, вони стали після цього. Да, більш-менш успішна Японія, мало хто це знає. Чому Японія тоді от в Другу світову так вляпалася? Тому що в неї, от коли була війна, вона якби нейтральний статус займала. Заробляла на всіх, і в неї був такий злет економічний. Японія дійсно дуже на Першій світовій війні заробила, як Сполучені Штати Америки. Дуже-дуже добре. І вона після цього дійсно стала така дуже сильна держава. І дійсно, якщо подивитися, то по великому рахунку переможці виявилися непереможці. Ті, що програли, теж виявилися. Чого знаєш? От так воно відбувається. І, на жаль, відбувається не тільки в історії, а в реальному житті. Так що, якщо хтось з вас хоче дійсно знати, що ж це за ящик Пандори відкрили наші хлопці,
І чому зараз не можуть закрити? І якщо закриють, то як його можна закрити? Ставайте спонсором мого каналу і дивіться не лише це, а багато інших цікавих відео для спонсорів мого каналу. Дякую за увагу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будьте дивитися. По-чесному. Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.